Усім привіт! Як ви тут два тижні без мене? Дуже сумували, плакали, ридали. То ось він я. Розповідайте. Рауль? Ми розробляли штани, а вийшов спальник для френдзони. На двох. Пипець! Це не мотлох і не утиль. А новий стиль? Звідки ж ти такий узявся? Та мені сказали прийти. А точно сюди? А не сказали, навіщо? Усю фігню, мийню, мудотню скидаємо тут. А ну до роботи, поки я вам не показав, де раки зимують. Двері ногою штовхнув. Лихо забув. Молодчинка наш Гастон. Хто там? Це до вас. Просто відпадний чувак. Я прийшов купити ваш сарай. Підписуй, не вагайся, бо пошкодуєш. Це принтер-секло. Я попередив. Геть звідси! Ти все попартачу! Життя від тебе нема! І я вас люблю, прюни. Добре вже, їдь! Знаєш, Гастоне, мені подобався твій виробничий азарт. Лише разочок, благаю. Та я що, я ж ні що. Працюй! Тобі, тобі і тобі. Це його брат-близнюк? Сьогодні він більше зробив, ніж за весь час. Бобік здох. Як здох?